Шановні колеги, шановний головуючий, фракція Радикальної партії однозначно підтримує високі стандарти в освіті. Україна хоче інтегруватися в Європу, і таким чином її спеціалісти повинні відповідати європейським рівням і стандартам освіти. Для цього ми приймали закон, і 1 липня він 2014 року вступив в дію, яким ми передивилися систему вищої освіти і зобов'язали всі коледжі, всі інші так звані навчальні заклади, які були продуковані протягом 20 років, де викладали не дуже якісно, пройти ліцензування, акредитувати свої освітні програми, переглянути професорсько-викладацький склад для того, щоб привести у відповідність нашу освіту до європейських стандартів. За 2 роки цей закон не виконаний. Закон давав певну паузу, 2 роки можливість переліцензуватися. Якщо навчальний заклад першого рівня акредитації не переліцензовується, він переходить в систему професійно-технічної освіти, звичайної професійно-технічної освіти, він не закривається. І тому ми повинні все ж таки сьогодні придивитись до цього закону, тому що ті кількість вузів, подивіться в себе в районах, де викладають 5 викладачів в 10 вузах, ходять з одного на півставки, незрозуміло, як викладають, беруть гроші як за вищу освіту, а насправді це професійно-технічна освіта. Це ми тільки забираємо кошти з бідних сімей, даючи їм рівно освіту нижче, ніж вищої освіти. От, набиваємо кишені приватним власникам приватних вузів і таким чином нічого не змінюючи в освіті. Тепер ми хочемо це продовжити до 20-го року, цю кормушку. Тому, шановні колеги, я би вас все ж таки привернув вашу увагу до цього закону, тому що ми не повинні здирати з людей гроші за неякісну освіту. І ми не для того приймали новий закон, щоб на сьогоднішній день пережитки старої системи, де просто створювали кормушки в освіті, існували і завтра. Вони повинні привести свої освітні програми і педагогічний склад до рівня, якого вимагає сьогоднішня освітня програма. І термін був даний достатній. Тому я закликаю, можливо, і проголосувати в першому читанні. Будь ласка, 30 секунд завершити. Тому, можливо, в першому читанні і проголосувати, але до другого читання передивитися все ж таки цей закон і внести в нього корективи, які не допустять створення чисто комерційних структур в вищих закладах України. Дякую.